Вітаю, це «Укрлайф ТВ». Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». З нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда, якого ми, звичайно, раді бачити. Пане Євгене, вітаю, дякую, що знайшли час для нас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Євгеню, головне питання, яке сьогодні хотіла б з вами проговорити, це ситуація, яка склалася між Польщею та Україною. От відразу з цього і почнемо, бо тут тема надзвичайно гаряча. Так, тема гаряча, тема, яка впливає на європейську політику і впливає на весь регіон, і ми це вже відчули. Тому я думаю, що насправді тут склалася низка факторів. З одного боку, це, я б сказав, достатньо тривалий конфлікт між Україною і Польщею в сфері українського зерна, тому що воно дійсно активно йшло на ринки країн Центральної Європи, і не лише Польща в цьому сенсі активно виступала. Але я так розумію, що Польща найбільш була залита українським зерном, тому що вона найбільш, ну так скажемо, найсильніше цією ситуацією обурювалася. Вибори ж будуть 30-го числа і в Словаччині, але словацький уряд так активно не виступає. А от польський, ну, де вибори пройдуть 15 жовтня, пішов, ну, таким достатньо жорстким курсом. І тут треба звернути увагу на кілька факторів. Ну, по-перше, обмін шпильками між двома президентами – це така дуже неприємна ситуація, тому що за оцінками польських колег, відносини між Україною і Польщею останнім часом трималися, в тому числі, і на симпатіях між Володимиром Зеленським і Анджеєм Дудою. Це треба розуміти. Друге, це те, що ми фактично отримали ускладнення відносин з країнами, які вже пройшли шлях європейської, євроатлантичної інтеграції, які нам мали б допомагати, а не створювати для нас якісь значні труднощі і проблеми. Третє – це те, що це буде підхоплювати, розкручувати, розвивати російська пропаганда. Це абсолютно зрозуміло, при тому, що Польща для Російської Федерації, як на мене, є одним з головних, я б сказав, стратегічних ворогів в Центральній Європі. І як послідовний союзник Сполучених Штатів, і як країна, яка може бути лідером регіональним і може навколо себе об'єднувати країни Балто-Чорноморського регіону. Я, відверто кажучи, радий, що ідея про посередництво Гітанаса Науседи, президента Литви, яку я буквально вчора озвучував, вона наче, ну, почала втілювати в життя. Це не означає, що я єдиний її автор, але, ну, знаєте, кажуть, розумні ідеї, вони літають в повітрі. Але це очевидно, що раз у нас є Люблінський трикутник, Україна, Польща, Литва, то треба його відповідним чином використовувати, в тому числі для такого посередництва. Давайте проговоримо про це посередництво, звідкіля взагалі з'явилася ця новина, тому що ще вчора взагалі про неї говорили тільки експерти, але, направду, нічого такого не відбувалося. І наскільки ви вважаєте, це може бути ефективним на цьому етапі? Я думаю, ефективно, тому що між трьома президентами достатньо хороші відносини. Я думаю, що ефективно, тому що Науседа теж має власний політичний інтерес у тому, щоб бути посередником. І ефективно, тому що, я б сказав, нам потрібно розуміти, що у нас відбувається, ну, в загальноєвропейському контексті. Тобто наша
українська лінія поведінки, вона насправді може бути сформульована і консолідована як частина Балто-Чорноморського регіону. І ми парадоксальним чином отримаємо такий доступ до подальших дій, спільних дій з країнами Балто-Чорноморського регіону, будемо це відпрацьовувати разом і, відповідно, змінювати ситуацію, я сподіваюся, на краще. Пане Євгене, ви давно вже вивчаєте відносини між Польщею і Україною. У нас були різні відносини, різні часи, але будь-який момент, коли почалося це повномасштабне вторгнення, Польща повела себе як справжній друг. Але та занадта емоційність, яка зараз присутня у цих висловлюваннях, діях, і відбувається таке відчуття, що, знаєте, воно таке збільшується, і збільшуються емоції, збільшується. І в цьому сенсі, і ви вже зараз сказали, що тут же ширше йде розмова. Це не тільки про зерно чи про економічну співпрацю, але про геополітику, про міжнародні відносини, про безпекові відносини. Але як так могло статися, що такі сталі відносини, здавалося б, зрозумілі, раптом перейшли на такий емоційний рівень? Що, де тут була помилка, хто помилився, чому це сталося, чому не було якоїсь виваженої дипломатії, вибачте, з обох боків? Ну, тут теж важлива річ. Знаєте, ну, це нагадує, очевидно, якісь факти в особистому житті, між людському спілкуванні. В конфлікті часто буває і провина обох сторін. Тобто, я думаю, що, ну, по-перше, є фактор того, що Україна і Польща живуть в міфі про те, що ми один про одного знаємо багато. Насправді ми один про одного знаємо мало. Місцями критично мало. І Польща про Україну знає більше. В Польщі тамтешні аналітичні центри різноманітні. Осередок справ Сходній, Польський інститут справ міжнародних, Інститут Європи Срадкової, Західний інститут. Вони фінансуються, центр Мирошевського, вони фінансуються державою. Тобто держава формує замовлення на експертну думку, яке потім так чи інакше лягає в основу державної політики. У нас є, звичайно, Національний інститут стратегічних досліджень, ніхто цього не відкидає з його філіями, це все правда, але мені не раз польські колеги, ну так, по-дружньому закидали, що ми ж вас вивчаємо активно, а ви нас набагато менш активно. Я не зовсім зрозумів пасаж Володимира Зеленського з трибуни Генеральної асамблеї ООН, про окремих наших європейських друзів, які фактично розчищають дорогу російському актору. Справа в тому, що правляча партія Польщі, Право і справедливість, веде виборчу кампанію під гаслом і під в матриці антиросійської політики. Вона показує себе як потужну антиросійську силу. І ми в цей момент їм говоримо, що ви, ваш Дуда танцює під російську дудку. Звичайно, що після цього звучить фраза про потопельника, і там теж є свої нюанси, тому що я думаю, що є, ну, знаєте, це якраз от нюанс прийняття, тому що дійсно буває ситуація, коли людина, яка тоне, їй бракує кисню, вона починає діяти, ну, у неї судоми, і вона хапає все, що навколо. Тому в таких випадках може і радять оглушити людину, але оглушити країну, яка вже скоро 19 місяців перебуває в форматі широкомасштабного російського вторгнення, неможливо. Польща нас підтримує і через власні інтереси. Це теж треба розуміти. Тому що доки
цинічно війна йде на територію України, зараз Польща активно переозброює свою армію. І тому була резонансна заява Матеуша Моровецького, прем'єра польського, про те, що ми не передаємо зараз озброєння Україні. Але польське озброєння не передають, а інше західне озброєння, воно так само через Жешув продовжує йти. Тобто тут можна сперечатися, що це фактор, але ця заява, вона зроблена насамперед для польських виборців. Точно так само, як і заява Моровецького минулого ще тижня, це про заборону ввезення зерна, вона так само була зроблена насамперед для польських виборців. І, відповідно, подивіться ще один цікавий момент. У них дуже чітко розписані ролі. Один заступник міністра закордонних справ грає роль яструба, інший ще більшого яструба, такого, знаєте, справжнього дракона. Потім з'являється, наприклад, з'являється Ярослав Качинський, який фактично людина номер один в Польщі. І говорить, що ми все одно будемо підтримувати Україну. Тобто є мозаїка думок, з яких можна вибрати. А що у нас? У нас часто немає такої, не може один, вже не хочу навіть прізвище згадувати, один радник керівника Офісу Президента говорити про все інформаційно. Не може, це неможливо охопити. Нам просто забракло цієї експертності. А Польщі трохи забракло чіткого розуміння того, що в Україні за ці майже 19 місяців змінилися настрої. Тобто ми вже не чекаємо настільки допомоги. Ми розуміємо, що ми воюємо і відстоюємо і Україну, і Європу. Тобто ми маємо насправді виходити з меж нинішнього порядку денного, який у нас, давайте мислити стереотипно, пересічний громадянин, що таке польсько-українські відносини? Наші заробітчани та наші біженці на території Польщі, Волинь, польська військова допомога і різноманітна допомога, хороші відносини між Зеленським і Дудою, існування там історичних, але у нас, наприклад, вже кілька років провисають експертні контакти, хоча сьогодні, наприклад, я знаю, в Яремчі стартували традиційні польсько-українські зустрічі, і там, я думаю, про це будуть говорити. Але виникає питання, на експертному рівні порозумітися з польськими колегами легко, але виникає питання, а як це інформаційно виходить, які паростки цього порозуміння? Це те, що нам, і якщо у нас є марафон «Єдині новини», то ми зі свого боку маємо показувати польських волонтерів, які допомагають, поляків, які готові костьол в Києві відроджувати, тих польських добровольців, якщо вони готові себе показати, які воюють за Україну. Українців, які переселилися до Польщі і спроможні там зробити власну справу унікальну, скажімо, таку, яку в Польщі до цього не робили. Адже є і фактор релокації українського бізнесу. Розетка, Нова пошта, львівські круасани, там це все поступово переходить з України. Сільпо, здається, навіть теж. Тобто в деяких польських містах, власне, великих, продаж житла спирається на українські гроші. Тобто є і такі моменти. І ми маємо сформулювати цінність наших спільних інтересів, але формулювати, опираючись на наші власні, бо поляки свої національні інтереси сформулювали. І тому нам треба зрозуміти, де і що є для нас спільним, наприклад, ракетна програма. Це цікаво для нас? Цікаво. Україна має технології? Має. Польща має
певну, у всякому разі, ресурсну базу. Далі. Зерно, до речі. Балтійські порти. Модернізація їх. Спільно шукати, спільно... Тому що у Польщі теж є свої труднощі з... спілкування з Європейським Союзом, ну, у всякому разі, у права і справедливості. Але спільно виходити на те, що, ну, під гаслом, Балтійські порти – ворота для українського зерна. І під це, відповідно, і логістика, і, ну, я зараз фантазую, навіть окремий коридор солідарності, який прокладається тільки для зерновозів, наприклад. Далі. Військово-технічна співпраця різна. Це може бути і це може бути цікаво. Транзит українського військового досвіду для поляків. Направлення українських інструкторів, які воювали проти вагнерівців, в польські підрозділи, наприклад, стражі граничної, тобто прикордонних, для того, щоб вони... там, відповідно, проводили навчання і показували, ну, символічно, як воювати проти вагнерівців. Далі. Прометеїзм, який в 20-х роках 20-го століття був там за Пілсудського, нам треба новий прометеїзм, не польський, а польсько-український. Тому що для нас і для Польщі Росія є однаковим ворогом. І коли ми об'єднуємось, коли ми діємо спільно, тоді у нас більше шансів. Коли ми не діємо спільно, коли ми кожен сам за себе, ми можемо, ну, ми просто будемо витрачати більше сил на те, щоб цього добитися. Я би тут ще розширила нашу з вами розмову. От коли ми почули від інформацію, що Польща зараз не буде поставляти зброю, але ж невідомо, чи повинна вона була поставляти свою зброю. Це теж питання, да? Ні, тобто... так у нас на момент 24 лютого 2022 року не було жодної зобов'язуючої угоди, які зобов'язували постачати Україні будь-яку зброю. Ну, ось я про що говорю, да? Тобто... це перша річ, да? Але з іншого боку, виглядає так, що вся допомога, яка зараз йде Україні з різних країн, вона відбувається в якомусь такому ручному режимі, що називається. Да? І в цьому сенсі вибори, які будуть проходити в різних країнах, будуть приносити, я думаю, багато ще сюрпризів. В цьому сенсі, чи вважаєте ви, що треба, ну, якось вже систематично до цього підходити, міняти взагалі наші погляди, наші підходи? Ви вже почали говорити про те, що треба знаходити якісь більш такі глибинні структури, причини для взаємовідносин там між Польщею, Україною і таке інше. Да? І в цьому сенсі, от так, щоб ми знову не опинилися в такій ситуації з будь-якими іншими країнами, це ж може повторюватися. Тобто, це добре, наприклад, що це прецедент. Він стався, він глибоко емоційний, да? Але він такий, ну, глибоко емоційний, тому що і відносини такі були більш, ну, виглядали такими дуже такими відвертими і дружніми останні там півтора року війни. Да? Наші відносини насправді на найвищому рівні. Ви знаєте, я ще кілька місяців тому, в травні, брав участь у польсько-українській конференції в Мюнхені. І ми там говорили з польськими колегами про різні моменти. І я говорив, що наші відносини перебувають на вершині. Але на вершині неможливо нічого побудувати. Маленька це дуже, площа. Дуже добре сказано. Да. Маленька площа. Нам треба це перетворити на плато, щоб був... Тобто ми можемо пожертвувати, ну, уявленням про високий рівень відносин, але наповнити їх змістом, сотнями, тисячами різних контактів. І тоді це буде більш ефективно працювати. Власне, я вам скажу, не тільки Польща і Україна мало знають один про одного. Це взагалі проблема нашого регіону. І ми з цього маємо виходити далі на те, щоб подібні контакти напрацьовувались між різними країнами нашого регіону. І ми разом виходили на спільний балто-чорноморський наратив, який має бути альтернативним російському наративу «руского міра». Що ми маємо показувати? Імперією бути погано. В
Всі імперії гинуть так чи інакше. Це логіка історичного розвитку, і ви, як історикиня за освітою, про це знаєте. Так само всі народи регіону, вони потерпали, як правило, від російського ярма. Україна зараз веде визвольну війну, війну за свою незалежність. І ми маємо це теж відповідним чином просувати. Ми маємо говорити про те, щоб діяти максимально ефективно і зрозуміло. Але ми насамперед маємо сформулювати національні інтереси, а вже потім виходити до того, щоб узгоджувати їх. Про суперечності, до речі, є проста дуже ілюстрація. Відносини Ізраїля і Сполучених Штатів, які вже 75 років вибудовуються, ну, так би мовити, мені здається, немає більш між собою партнерів, які більше один одному довіряють. І в результаті, що ми маємо на сьогоднішній момент? Що відбулася зустріч Нетаньяго і Байдена, так, які Нетаньяго сказав, ми вже 40 років знайомі один з одним. Байден там цьому здивувався, що вже так довго. І відповідно ми маємо розуміти, що у нас це не унікальний випадок. Тертя бувають і між партнерами. Треба тільки чітко формулювати власні відносини. Стосовно чіткого формулювання власних відносин, от ця ситуація показала, що шлях України, шлях по наближенню України до Європейського Союзу буде дуже і дуже непростим. І в цьому сенсі питання сільського господарства в Європейському Союзі теж є ж непростим. Сільське господарство дотаційне і багато-багато чого іншого. В цьому сенсі, як ви вважаєте, наскільки цей прецедент, в принципі, важливий для України? І тут у України було два варіанти. Да? Зробити вигляд, що нічого не трапляє, і просто спокійно реагувати, або піти тим шляхом, який вона там намагається зараз використати. От як ви вважаєте, наскільки взагалі тут складні питання, це складніше, да? Ніж просто там Україна-Польща, це скорше там Україна і Євросоюз, тому що, я думаю, так чи інакше це питання буде поставати у різних сферах. Я не зовсім правильно сказав, ми маємо більш чітко формулювати власні інтереси. Не віднос, ну, від того, тобто, ми маємо розуміти, що живемо в конкурентному світі. Ми маємо розуміти, що можуть бути різні протиріччя. Торкаючись аграрної сфери, це не першого року процес. І, відповідно, аналогічні дії були з Польщею, аналогічна ситуація, коли вона ставала членом Європейського Союзу. І коли минулого тижня цей сказав міністр сільського господарства Польщі, що ми заблокуємо вступ України в ЄС, ну це знову таки для виборців. Ми ще переговори не розпочали про вступ. Ще не факт, що вони почнуться. І відповідно ми маємо до цього підходити з кращим розумінням. Ну, я скажу, що ми маємо розуміти для себе, як працює польська політика всередині її. І з цього виходити, і з цього набирати певні кроки і діяти в цьому сенсі максимально інтенсивно і максимально активно. Я за те, щоб ми створили щось на кшталт Інституту ефективного сусідства, який був би направлений саме на побудову відносин з нашими країнами-сусідами. Бо давайте скажемо відверто, після проголошення незалежності Україна на кого тримала рівняння? Перше, Москва з 91 по 2014 рік точно. Вашингтон, Брюссель. Оттава не настільки далеко, не настільки. Варшава далеко не настільки. Пекін
десь в кінці десятка, в крайньому випадку, точно так само, як і Нью-Делі. Розумієте? То наша суб'єктність, вона має спиратися на те, щоб, власне, ми будували добросусідські відносини з нашими сусідами, тут ставали сильнішими і вже далі підстрибували вгору, розумієте? Ми намагаємось підстрибувати, тягнучи за собою тягар проблем. Їх треба, ну, тобто це технічно важче. І тому ми маємо відповідним чином діяти. Ну і останнє тоді запитання, пане Євгене, в цілому, як ви налаштовані щодо цієї кризи? Наскільки ви вважаєте, що вона дуже швидко знайде якісь рішення і все буде чудово? Все чудово не буде, все буде складно. Доки наближаються вибори, я не думаю, в Польщі і ці вибори проходять під гаслом «Ставка більше за життя», був такий серіал популярний в часи Народної Польщі. А чого це в них така ставка? Що там? А тому що ПІС перебуває при владі вже 8 років, і опоненти ну, навіть проходять вибори під гаслом, що, ну, знаєте, що це вибори, які покажуть, чи є демократія, чи ні. Тобто на сьогоднішній момент ПІС лідирує, але є проблема, з ким буде створювати коаліцію. І якщо коаліція ПІС і Конфедерації такої партії, я б сказав, найбільш антиукраїнської в польському середовищі, то це буде дуже велика проблема. І я думаю, що ефективного шляху ми конкретно по зерну не знайдемо, на жаль, але ми маємо говорити на майбутнє. Тому я кажу, інтерес, балтійські порти в майбутньому, військова співпраця, захист інтересів Польщі в майбутньому і так далі і тому подібне. Тобто ми маємо чітко сформулювати власні інтереси і з ними рухатись далі. Пане Євгене, дуже дякую. Дякую, що знайшли час сьогодні поговорити з нами. Дякую. Дякую. Євген Магдапов сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.